Пізнай Італію на смак. Траторія Тартуфу, що у ТЦ «Форум Львів», відзначила свою першу річницю. Гостей приймала уся команда закладу. Особливістю нашого закладу є те, що ми передаємо пристрасть, ми передаємо прості страви, які готує наш шеф-повар Давиделе Гумерсіно, щоб кожна людина, кожен гість, який приходить в наш ресторан, щоб він відчув це задоволення. І щоб він просто залишав ресторан з пристрастю. Гастрономічні вечори від італійського шеф-кухаря – це водночас і захоплива імпреза. Я готую прості страви зі звичайних інгредієнтів, але повірте, із них теж можна зробити шедевр. Це може бути звичайна паста, невеликий шматок риби, лимон, але усе це правильно приготувати і подати, і буде шедевр. Меню Тартуфо змінюють щосезону, аби кожного разу приємно дивувати гостей. Мені подобається і піца, і різні тут салати цікаві. На що ви сюди ходите зазвичай? Телячі щічки. Тут так світло, гарно, спокійно. Затишно. Я признаюсь чесно, але нікому не кажіть, через господиню. Я в неї таємно закоханий ще зі студентських років. Смачну італійську кухню та вишукані десерти у Тартуфо доповнює чимала карта вин, серед яких є навіть колекційні.